Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам, як я чищу воду. Вода в мене куплена з магазину. І я набираю 1,5-літрову пляшку. Закриваю кришкою. І відправляю в морозилку. І нехай вона в мене замерзне. Достаємо нашу воду з морозильної камери. Відкриваємо. І залишаємо, щоб розставала. Така чудова водичка в нас вийшла. Чиста і жива. А що на дні? Є на дні. Хоч і вода була очищена, куплена, але все рівно осад є. Саме найкраще очищення води – це заморозка. Воду очистила, попила і іншу виливаю сюди, де в мене приготовлена вода. Ми п'ємо камінці, то кремній, срібло там. Переливаю обережно, щоб оцей осад не пішов. Ну, все. Більше не треба. Далі вона ось така. Це я виллю.